Якщо повернутися до карти, зараз попрошу наших режисерів і технічну групу показати в тому числі північний кордон України, де знаходиться Білорусь, тому що останні два тижні активно говорять про можливе вторгнення з боку Білорусі. Тобто вторгнення з боку Білорусі в нас вже було, тут нічого нового насправді, але з боку от, власне, білоруських військ. З іншого боку, вчора голова розвідки української пан Буданов сказав, що ну поки що немає жодних натяків на те, що армія Білорусі спробує вторгнутися на територію України. Як зараз розцінюються вами як експертом ці можливості? І ми знаходимося на заході України і часто говорять про те, що можливо буде наступ на Волинь. Яка його ймовірність? Якщо він теоретично може статися, яким чином, на ваш погляд, можуть просуватися війська, де їх треба зрештою зустрічати? На мій погляд, може статися все. Давайте ми відмотаємося у грудень 2021 року, скільки з нас уважали чи вірили, що буде велика війна. Одиниці, на превеликий жаль. Велика війна, велике вторгнення сталося. Треба цю саму концепцію пристосовувати і до Білорусі. Вторгнення з Білорусі може відбутися. Маю нагадати всім нашим глядачам, що Білорусь за останній місяць збільшила чисельність своїх збройних сил практично вдвічі, із 44 тисяч майже до 80. Зняла з консервації усю бронетехніку, яку тільки мала, а на території Білорусі зайшли великі контингенти як найманців, вагнерівців, так і штатних військ. А взагалі, якщо говорити відверто, і чомусь ми про це дуже мало говоримо, та насправді Білорусь уже по факту війни перебуває з Україною. Ракетні пуски, особливо балістичних ракет класу «Іскандер», запускалися по нашій території і в першу чергу по території Львівщини практично кожен день з початку війни. Чи треба готуватися? Однозначно. На мій погляд, найбільш реалістичний удар, якщо і відбудеться з боку Білорусі, то в напрямку Києва. Там краща мережа доріг, а Західна Україна має відносно стратегічну перевагу захисту природніми рубежами, які називаються густина лісів і так звані Прип'ятські болота. Як ці болота долати важкій техніці, не уявляю. А усього дві дороги на Волині, які ведуть у напрямку до Львова, на мій погляд, там уже все добре, є достатньо і протитанкових засобів, і зенітних комплексів задля того, щоб зупинити ворога. А інженерні обладнання, думаю, виведені на адекватний якісний рівень. То там в нас все спокійно.